І починаємо коротко з новин погодних. До 7 листопада у місті та області оголошено жовтий рівень небезпеки. Зокрема, вітер може сягати 20 метрів на секунду. 5 листопада сильна злива перетворила місто на річку. Зокрема, через погодні умови сталася аварія на вулиці Яружній. Там, за інформацією патрульної поліції, 29-річна водійка Volkswagen не впоралася із керуванням. Автомобіль винесло на зустрічну смугу, після чого він в'їхав у маршрутку. 6 пасажирів і кермувальницю легковика доправили до лікарні. У патрульній поліції закликають бути вкрай уважними під час руху у дощову погоду, уникати різких маневрів і дотримуватися швидкісного режиму.